З того часу, як людство винайшло колесо, історія стала набагато цікавішою. І сьогодні, чи ви можете уявити собі життя без двоколісного друга? Щойно настали теплі дні, на вулицях побільшало велосипедистів. Серед шанувальників двоколісного транспорту покровчанка Ніна Попова за день долає по кілька кілометрів. Гололед тільки не на велосипеді, все время на велосипеді. Обожаю. Обожаю. Кожний день утром вот еду на Первомайку з Собачевки. І советую всім. Ну, вес чого-то не збрасується, но зато колені не болять. Свіже повітря, спів птахів та відсутність натовпу – такі радощі від їзди на велосипеді. До того ж, це економно. Чому саме цей вид транспорту? Значить, вже я на ньому їжджу 20 років, більше 20. От. Ну що, він мені допомагає. Я в своєму домі живу, проїхати, щось погрузити, привезти туди-сюди. На ринок з'їздити, коротше, ремонтую все. Набагато зручніше, ніж транспорт міський, так? Так, транспорт. На транспорт платити треба по 5 рублів. Приїхали 5 рублів, а де я? Пенсія небольшая. Покровчанин Олександр Вискребець вже більше 30 років віддає перевагу двоколісному транспорту. Зізнається, з нетерпінням чекав гарної погоди. Машин в час пік у нас повно, загазованість большая. Можна ж їздити на велосипеді, якщо недалеко. Люди привикли всі на машинах їздити. На маршрутках зараз опасно, всі на машинах їздять. А саме зараз безпечно на велосипеді. Нету скоплення народу, їдеш себе потихоньку. І ще один привід звернути увагу на велосипед – це всесвітній флешмоб, що стартував саме 1 квітня і триватиме весь місяць. Є спеціальний хештег в соцмережах, де ви будете кожного дня викладати свої враження їзди на велосипеді. Можливо, вам щось відкрилося, можливо, десь якісь будуть ситуації цікаві. Головна ідея цього заходу – гарний настрій від поїздок, спілкування з однодумцями та, звісно, популяризація велоруху.